Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Черговий п'яний за кермом став причиною ДТП, що забрало життя чоловіка та маленької дитини. Трагічна автопригода сталася вчора пізно ввечері на автодорозі Київ-Чоп у селі Колоденка. Там 48-річний водій позашляховика вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншою автівкою. Водій автомобіля Toyota, грубо порушуючи правила дорожнього руху, перетнув подвійну суцільну лінію розмітки та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ, який здійснював маневр повороту ліворуч. 46-річного пасажира ВАЗівки з політравмою забрали до лікарні. 28-річного водія ВАЗу доставили у переймальне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні із численними саднами і забоями. А ось його 3-річна донька, попри намагання лікарів врятувати її життя, померла у Рівненській центральній міській лікарні. Ще один 51-річний пасажир з того ж авто від отриманих травм помер на місці аварії. Травми отримала і 24-річна пасажирка Toyota Fortuner, дівчина-студентка, громадянка Республіки Гана. Її після надання медичної допомоги відпустили додому. Водія, який спричинив ДТП, що призвело до загибелі двох людей, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі готують клопотання про взяття під варту. Під час освідчення водія Toyota Fortuner на стан алкогольного сп'яніння драгер показав 1,02 проміли, що більше, ніж у п'ятеро перевищує допустиму норму. 9 років за кермо. Днями патрульні на стаціонарному посту Опарапси помітили проїжджаючий джип Grand Cherokee, за кермом якого була дитина. Патрульні зупинили автомобіль, встановили, що за кермом перебуває 9-річний хлопець. Його 30-річний батько повідомив інспекторам, що він насправді посадовив за кермо свого сина. Коли інспектори попросили для перевірки документи, то громадянин почав їх шукати, і в салоні полісмени помітили предмет зовні схожий на зброю. Жодних дозволів чоловіка на зброю не було. Проте це ще не усі сюрпризи від зупинки цього джипу, які чекали на інспекторів. Під час очікування слідчої оперативної групи неповнолітній попросив дозволу сходити в туалет. І по дорозі, ймовірно, викинув кущі поліетиленовий пакет з таблетками невідомого походження, зовні схожі на екстазі. Слідча оперативна група вилучила предмет зовні схожий на зброю та таблетки в кількості 25 штук. На громадянина винесли постанову за частиною 2 статті 126 КУПАП за передачу права керування транспортним засобом особі, яка не має права керування таким транспортним засобом. А ось автомобіль, дитину та чоловіка приїхала і забрала дружина. Ще одна смертельна ДТП трапилась днями на Дубенщині у селі Мирогоща на вулиці Миру. Там надвечір 58-річний житель Дубна, керуючи автомобілем ВАЗ-2110, здійснив наїзд на 68-річного місцевого пенсіонера, котрий їхав попутно на велосипеді. Внаслідок ДТП велосипедист від отриманих травм загинув на місці, у водія легковика відібрали зразки крові. Розслідуванням цієї трагічної аварії за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України займаються слідчі головного управління Національної поліції в Рівненській області. Свині на дорозі. Вночі патрульні отримали виклик про те, що у селі Тараканів по трасі бігають свині. При спілкуванні з заявником вони встановили, що цих свиней привіз і викинув знайомий заявника, пан Житомирської області. І саме цей громадянин пояснив, що ще 9 жовтня він купив у цьому приватному підприємстві 125 свиней, заплатив за них певну суму. Але ці свині через якийсь час після покупки почали здихати. Ветеринар засвідчив, що очевидно тварини заразились африканською чумою свиней. А ось продавець тварин відмовилась повертати гроші і взагалі сказала, що не знає цього чоловіка. Після чого заявник привіз близько 70 тварин і мертвих, живих, і вивантажив біля цього підприємства, ну так, якби з помсти. Патрульні викликали слідчу оперативну групу і забезпечили охорону місця події. У пійманих 45 свиней в подальшому усипили. За попередньою інформацією, є підозра, що тварини хворі африканською чумою, а відповідно до результатів дослідження станом на 10 жовтня офіційно підтверджено на явність цього захворювання на свинофермі у селі Тараканів Дубенського району.
партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.